Ви дивитесь «Медіа Інформ» і зараз я, Олена Дубчак, розповім вам найдостовірніші новини ранку. Готові? Тож, МЗС України назвав отруєння Навального черговим злочином Росії. В Україні виводять обігу монети у 25 копійок, а от в Одесі, грубо порушуючи карантинні правила, відзначили день народження міста. Більше новин прямо зараз. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив про сотні екстремістів, яких нібито підготувала Україна для дестабілізації ситуації в Білорусі. Більш того, за його словами, в Україні знаходяться табори нібито підготовки таких екстремістів, зокрема у Волинській та Дніпропетровській областях. Є підтверджені дані про те, що подібна діяльність ведеться з території України. Там є і Тризуб Степана Бандери, є Національний корпус, є Правий сектор. Всі ці структури активно займаються провокуванням радикальних дій в Мінську та інших містах Білорусі, заявив він. МЗС України відреагувала на оприлюднення німецьким урядом доказів наявності слідів отрути з групи «Новачок» в організмі політика опозиціонера Олексія Навального, гостро засудивши черговий злочин Росії. У відомстві переконані, що міжнародне співтовариство має належним чином відреагувати на цю нелюдську розправу Кремля над Навальним. Колишній президент Європейської ради і голова Європейської народної партії Дональд Туск заявив, що в 2014 році Олександр Лукашенко пропонував Євросоюзу створити Союз України та Білорусі та планував стати президентом обох країн. За його словами, Лукашенко запевняв, що це єдиний спосіб зупинити російську агресію. «Мені тоді подзвонив Лукашенко, я все ще був прем'єр-міністром Польщі, та прямо запропонував переконати ЄС, що він може бути гарантом мирного вирішення української проблеми, і підтримати його ідею про особистий союз Білорусі та України з ним, як президентом обох країн», – сказав Туск. Він додав, що Лукашенко боявся втратити владу у Білорусі ще в 2014 році. Концерт на День міста Одеси, який відбувся 2 вересня на Потьомкінських сходах, завершився яскравим феєрверком. Виступали Валентин Куб, Фелікс Шиндер з групою «Гроші вперед», Джері Хейл, група «Мозги», Потап і Макс Барських. Ось тільки по завершенні святкового дійства на сходах сталася масштабна бійка. 12-річний співак Максим Ткачук, який став відомим під час відбору на дитяче Євробачення, теж виступив в Одесі на концерті з нагоди Дня міста. Юний артист виконав «Смуглянку» і був тепло прийнятий публікою. Після свого концертного номеру прямо на сцені йому вручили сертифікат на квартиру в Одесі. Наші кореспонденти вже зранку у гущі подій. Богдан Максимець, наприклад, зараз знаходиться на знімальному майданчику фільма «Тепер я турок, не козак». Тож ввечері ви зможете на власні очі побачити, як в Одесі знімається кіно. Завжди актуальне питання про житлово-комунальні проблеми, а також підсумок туристичного сезону 2020. Все це і не тільки, адже ми повідомляємо новини, а не вигадуємо їх. Ну а вечірні прямі ефіри розпочнуться о 17:10. Олександр Федоренко та професор Юрій Дикий про минуле та майбутнє Одеської консерваторії, якій на днях виповнюється 107 років. Далі о 18:00 Ігор Покровський поспілкується з головою Одеської міської організації політичної партії «За майбутнє» Сергієм Калинчуком. Залишайтеся з нами, ми готуємо для вас ще багато цікавого. Thank you.